будь ласка. У Черкасах безкоштовно роздавали солодощі. Діти віком від 3 до 14 років отримували пакунки з цукерками. Завітали на свято і Поліна та її мама. Дякую за подаруночки. Як захід спрямований на дітей, знайомство діткам, разом проведення веселого часу, музика. Ну, тобто, в стан війни воно все так похмуро, а тут діткам весело. Робити доброчинні заходи для дітей під час війни актуально, адже позитивні емоції важливі, вважає волонтерка Анастасія. Діткам, як і всім, я думаю, треба трішки щастя, трішки посмішок зараз. Тому солодкий подарунок, я думаю, для дитини це просто щастя. І зараз бачити їхні очі, коли вони забирають ці подаруночки, такі щасливі біжуть. От, це дуже чудово, тому краще побільше таких заходів. Організувала благодійну акцію громадська організація «Січ» спільно з Українською федерацією банків продовольств. «Січ» допомагає військовим, переселенцям та незахищеним категоріям населення. Цього ж разу вирішили потішити дарунками усіх охочих, розповідає голова організації. Солодкий презент отримали більше 3 тисяч дітлахів. Сьогодні проводимо акцію роздачу дитячих наборів для дітлахів і міста Черкаси, і переселенців, і дітей наших воїнів, героїв, тобто для всіх бажаючих. Подаруємо якусь радість для дітей, якийсь позитив і те, що в наших силах, ми робимо все. Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал «Віка».